Вітаю! На календарі 17 липня, п'ятниця. У студії працює Світлана Бабуська. Якими подіями запам'ятався останній робочий день тижня, знають мої колеги і вже готові поділитися з вами цією інформацією. Тож, нині у випуску дізнавайтеся про таке. Розгляд справи, судове рішення, облагородження міста, роботи тривають. Тренування з користю, спортивні заходи. Розпочинаємо випуск із важливої новини. 238 голосами «за» парламент підтримав проект постанови про скорочення кількості районів у межах адміністративної реформи. На Закарпатті залишається 6 районів, включаючи Тячівський та Рахівський. Про це стало відомо зі сторінки у соціальній мережі Facebook народного депутата України Василя Петьовки. Дякую всім учасникам процесу, які врахували мої звернення щодо відстоювання Рахівщини як окремої адміністративної одиниці нашої області. Окрема подяка небайдужим краянам, які проявили свою громадську позицію, додав Василь Петьовка. Верховна Рада сьогодні затвердила постанову Кабінету міністрів щодо ліквідації існуючих районів і затвердила новий порядок розподілу територіального на території Закарпатської області, визначила саме 6 районів Закарпатської області. Коротше, це передбачено відповідним висновком комітету 16.07. Рахівський район з адміністративним центром у місті Рахів чітко визначений. Таким чином, на сьогодні маємо 6 районів Закарпатської області: Ужгородський район з центром в місті Ужгород, Мукачевський з центром в місті Мукачево, Берегівський з центром в місті Берегово, Хустський відповідно з центром в місті Хуст, Тячівський з центром в місті Тячів і нарешті Рахівський з центром в місті Рахів. З чим всіх і вітаю. Верховна Рада підтримала зміни до Виборчого кодексу. Експерт із місцевого самоврядування децентралізації Олександр Солонтай заявив, що у великих сільських та селищних радах вибори будуть за партійними списками – 10 тисяч виборців. Так, згідно з законом, ЦВК може прийняти рішення про впровадження інноваційних технологій, зокрема при проведенні підрахунку голосів виборців за допомогою технічних засобів для електронного підрахунку голосів. Матеріали про інші зміни у законодавстві чекайте незабаром. Зеленський призначив на Закарпатті ще 3 суддів. Відповідний указ про призначення суддів у місцевих загальних судах опублікований на сайті Офісу Президента. Згідно з указом президента, суддею Берегівського районного суду призначено Михайлишина Віталія Миколайовича, суддею Воловацького районного суду призначено Павлюка Северина Степановича, суддею Іршавського районного суду призначено Гичку Олену Борисівну. Виграв тендер, закупив товар, виконав роботи згідно з актом, а тепер є фігурантом у кримінальному провадженні. В Ужгороді розглянули клопотання про продовження строків тримання під вартою підрядника, очільника приватної фірми Сергія Петаха. Мукачівця підозрюють у привласненні та розтраті майна Ужгорода. Він виконував роботи на площі Поштовій у 2017 році і, переконує, грошей не брав. Чи повірили судді, дізнавалися мої колеги. Ужгородський міськрайонний суд. Тут розглядають клопотання правоохоронців про продовження строків тримання під вартою підрядника, очільника приватної фірми Сергія Петаха. Його підозрюють у привласненні та розтраті майна, який здійснював ремонт площі Поштової. Та під час виконання даних робіт істотно завищував їхню вартість. Та разом з цим в липні 2017 року вніс недостовірні дані до акту виконаних робіт. Таким чином незаконно заволодів грошовими коштами з місцевого бюджету в сумі майже 470 тисяч гривень. Відтак особа підозрюється у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 статті 28, частиною 1 статті 366 та частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Нагадаємо, ТОВ «Будівельна компанія Капітальна» у 2017 році виграла тендер на проведення капітального ремонту тротуарів площі Поштової в Ужгороді. Підрядники знімали старе покриття, проводили підготовчі роботи, а згодом на частині площі виклали бруківку, якість якої бажала кращого. Так як зробили там, то це просто ужас. Я вважаю, що наше місто достойно виглядати. Я погано працюю на хазяйстві, по-старому краще. Я не знаю, де наше
дизайнери, де наш архітектор. В мерії подали до суду. Вже з 2018 року триває досудове розслідування. Захист підрядника каже, організація виконувала лише ті роботи, які замовляла Ужгородська міська рада, і саме тільки з тих матеріалів, які обирали чиновники. Невинність у справі підрядника змогли довести неодноразово і у Верховному суді. Нам вдалося в тих процесах господарських доказати, що товар був належної якості, що обсяг робіт був виконаний більше, ніж фактично був прийнятий по актах департаменту міського господарства. Ми ці рішення також, є рішення Верховного суду, два з цього питання. Ми старались до суду, слідчого судді довести ці обставини, що до кримінального правопорушення в його діях не було і немає. Ми це стараємось кожне судове засідання це доводити, що підозра є необґрунтованою, що ризики відсутні, але... Рішення суд прийняв чомусь не на користь будівельника. Під вартою Сергій Петак вже 2 місяці і залишиться в СІЗО ще до 6 серпня. Суд обирає альтернативу за ставу 1 мільйон. Однак таких коштів підрядник не має, підприємство вже довгий час не працює. Дружина та двоє дітей залишились без утримувача. Ще в чоловіка хворий батько, каже адвокат. Ці обставини ми кожного разу підтверджуємо в суді. Ми залучали, отримали характеристики в органі місцевого самоврядування. Однак на сьогоднішній день діючий є розмір застави, визначений ухвалою від 18 травня 2020 року в 500 прожиткових мінімумів, це 1 мільйон 51 тисяча гривень. При тому, що сума завданих збитків, яка проходить по кримінальному провадженню, складає всього-навсього, якщо порівнювати з цією сумою, 470 тисяч гривень. Нагадаємо, саме в цій справі підозрюваним є й директор департаменту господарства Ужгородської міської ради Володимир Бабідорич, який, до речі, заставу у 3 мільйони гривень заплатити зміг. Наразі захист у той апеляцію, адже, кажуть, чоловіка, який у справі не винуватий, посадили до СІЗО, а тим часом ті, хто, ймовірно, насправді причетний до розкрадання державних коштів, на волі. В Ужгороді на площі Шандора Петефі розпочався третій завершальний етап капітального ремонту. Тут замінюють підземні інженерні мережі, облаштовують тротуари, а на проїжджу частину дороги встановлять кам'яну бруківку. Усі роботи будівельники планують завершити наприкінці осені. Тоді одна з центральних площ Ужгорода стане ще привабливішою і зручнішою. В Ужгороді на площі Шандора Петефі розпочався третій завершальний етап капітального ремонту. Тут вже замінюють підземні інженерні мережі, потужна техніка знімає старе асфальтне покриття, а будівельники встановлюють на тротуарах нову плитку. Усі роботи виконують згідно з технічними нормами. Міський голова Ужгорода Богдан Андрієв особисто контролює хід будівельних робіт. Передбачається заміна інженерних мереж, облаштування нової проїзної частини і облаштування нового тротуару. Це буде в граніті, а проїзна частина буде в бруківці, в природній, така, яка є у нас поряд 9-ї школи, де ми це провели роботи у минулому році. Попри капітальний ремонт та інтенсивну роботу будівельної техніки, рух автотранспорту на цій ділянці площі Петефі зупиняти не будуть. Ми вибрали літній період часу, тому що менше транспортних засобів, для того, щоб максимально були комфортні умови і для автолюбителів, до громадського транспорту, який тут знаходиться. Значить, вона перекриватися повністю не буде, буде дещо звужена проїжджа частина, для того, щоб працівникам, які тут працюють, можна було безпечно проводити заміну цих мереж, тому що це і будуть викопуватися траншеї, будуть демонтовуватися старі труби, там старе обладнання і монтуватися нові. Тривають ремонтні роботи і у сквері на площі Шандора Петефі. Улюблена зона відпочинку містян у центрі Ужгорода змінюється на очах. Будівельники тут же облаштували більшу частину пішохідних доріжок, встановили смітники, підготували майданчики для велопарковок та лавець. Незабаром у сквері монтуватимуть вуличне освітлення та оновлять трав'яний газон. Це фактично третій етап робіт, тому що перший етап робіт – це був пішохідний міст і ця ділянка, яка прилягає до 9-ї школи. Наступний етап – це саме тут, де ми стоїмо, це зелена зона площі Шандора Петефі, де є поряд пам'ятник Шандора Петефі. І останній, третій етап – це саме проїзна частина, яка прилягає до нашого приміщення, це соціальний захист, це школа мистецтв. І це після завершення всіх робіт, це дійсно буде площа мати такий сучасний європейський вигляд, збереженими цими всіма традиціями Ужгорода. Капітальний ремонт площі Петефі планують завершити за кілька місяців. Тоді вона набуде нових яскравих привабливих рис, які щоразу підкреслюватимуть ужгородцям та гостям міста красу нашого старовинного міста Натужем. Згідно з урядовим розподілом субвенцій з державного бюджету для розвитку окремих територій, Рахівський район отримає 4 мільйони гривень, Тячівський район – 3 мільйони гривень. Кошти на потреби розвитку соціальної сфери населених пунктів Тячівщини та Рахівщини надійдуть у відповідь на звернення до уряду народного депутата України Василя Петьовки.
У розпорядженні Кабінету міністрів йдеться про те, що уряд затвердив розподіл у 2020 році коштів субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам. Фінансування направлене на здійснення розвитку населених пунктів. Так, на Рахівщині кошти направлять на капітальний ремонт вуличного освітлення із застосуванням енергозберігаючих технологій. Ремонту тротуарів, доріг, мостового переходу у СМТ «Ясеня» та заміну вікон у КНП «Ясінянська міська лікарня». Капітально відремонтують тротуари у Рахові по вулиці Шевченка, міст у селі Водяниця та тротуари у Богдані. У Тяжівському районі кошти спрямують на будівництво спортивного майданчика на території місцевого стадіону «Авангард» у СМТ «Тересва». Капітальний ремонт будівлі дошкільного навчального закладу у селі Колодне та будівництво лінії вуличного освітлення у СМТ «Усть-Чорна». Спрямують кошти на реконструкцію стадіону у селі Вільхівці Тячівського району, а також на капітальний ремонт покрівлі та фасадів частини будівлі Тячівської загальноосвітньої школи перших-других ступенів у селі Тячівка. В Ужгороді легковик протаранив карету швидкої допомоги. За кермом швидкої перебував 40-річний житель Ужгорода. В салоні авто також знаходилося троє пасажирів – двоє чоловіків віком 53 років та 58-річна жінка. Сьогодні, 17 липня, близько опівночі по вулиці Собранецькій в Ужгороді сталася дорожньо-транспортна пригода. Обставини та причини автомобільної аварії наразі з'ясовують слідчі Ужгородського відділу поліції. Встановлено, що водій БМВ 35-річний ужгородець виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автомобілем екстреної медичної допомоги, який виїжджав з другорядної дороги на головну. Двоє пасажирів швидкої, а також водій автомобіля БМВ госпіталізовані. За попередніми даними, загроз їхньому життю немає. В Ужгороді за добу мінімальна кількість нових інфікованих коронавірусом. У прес-службі міськради повідомили, у обласному центрі за останні 24 години виявлено всього 2 нові випадки коронавірусної інфекції. 13 ужгородців наразі залишаються на стаціонарному лікуванні, 284 людини лікуються амбулаторно. На Закарпатті одужало 94 людини від коронавірусу за добу. Дві людини від вірусу померло за останні 24 години. У 63 пацієнтів підтверджено коронавірус методом ПЛР. Із них у Мукачеві виявлено 12 нових випадків інфікування. Продовжуючи серію сюжетів про епідситуацію та перебіг карантину у різних населених пунктах Закарпаття, наші журналісти побували і на Міжгірщині. Зокрема, у Колочаві поцікавилися про ставлення місцевих до коронавірусної хвороби COVID-19 і дотримання ними вимушених обмежень. Міжгірський район чи не найдовше займав статус єдиного району Закарпаття, де не було зафіксовано жодного випадку коронавірусу, попри те, що тут чи не найбільше в області заробітчан, які під час епідемії повернулись додому. Проте в останній місяць весни підступна хвороба все ж дала про себе знати. 7 травня стало відомо про перший випадок інфікування на Міжгірщині. І недуга не на жарт швидко почала розповсюджуватись. Станом на ранок 17 липня у районі виявлено 292 випадки захворювання, з них 45 у селі Колочава. Але потім вже червень почався спалах. Ось, ну, як сказати, коронавірусу багато не було. Спочатку там 2 особи, 3 особи, ну, на сьогоднішній день 45 є, на жаль. От, а в основному пневмонія, грип і так далі. Ну, я думаю, що це в зв'язку з погодніми умовами, ну, на жаль, 2 місяці дощили. Сільський голова додає, наразі ситуація з недугою не найкраща, однак разом із заступником такий стан справ не пов'язує із великою кількістю заробітчан, що повернулись з-за кордону. Ну, багато з-за кордону приїжджали, були на самоізоляції 14 днів. Заробітчани поверталися з весни, коронавірусу в нас не було тоді. Коли поверталися, зараз, звідки він взявся, нікого не знає. Так, в нас все було добре, все було налагоджено, масові заходи не проводились, працювали безпосередньо тільки продуктові магазини і аптеки, всі ходили в масках, дотримувались правил гігієни. А як щодо місцевих, що каже населення, чи вірять у недугу, чи бояться її, та чи дотримуються карантинних обмежень? Бувало всяке, бо спочатку панікували, а потім вже трохи стихло і якось. Ну, взагалі в коронавірус вірите? Ну, як вам сказати? І так, і ні. Гадаю, що щось є, але не в таких масштабах, як говорять. Спершу були свідомими, а зараз, і зараз не свідомі. Ну, вони додержуються без масок. Ми
магазинах, і продавці, і люди, всі не додержуємося, всі порішуємо. У нас паніки нема, але хворіють люди, багато хворіють. Міжирю переповнено, і в нас багато сім'я. Не панікувала ніч. А що панікувати? Так ходили в масках. Кусяй босяк. Ні, і свальба у нас все, що не бояться. Не вірять до тепер. Не вірять? Не всі. Спочатку не всі вірили, а тепер вже половина колочавців хворіють. Коли починають хворіти, то вони починають хворіти. Боятися, думаю, що однозначно треба, але впадати в паніку також не можна. Думаю, що не такий чорт страшний вже, як його малюють. Але однозначно щось із тим, щось мабуть є, та є на відсотків 90 того, що кажуть, але впадати в паніку не можна. Треба жити з надіями на краще, вірити в життя, а не у смерть. На сам кінець додамо, ще наприкінці квітня в інтерв'ю нашим журналістам завідувач сільської амбулаторії Василь Леньо зазначив, небезпечна інфекція оминає Міжгірщину, зокрема Колочаву, завдяки дотриманню місцевими карантинних заходів і через особливості географічного розташування населеного пункту. Але, як бачимо, високогір'я не стало на заваді підступному коронавірусу. А може, просто люди не були достатньо обачними й обережними? Питання риторичне, але знаємо точно, побороти недугу можна, лише усвідомлюючи її небезпеку. Європа намагається впоратися з другою хвилою пандемії. В Іспанії зареєстрований різкий стрибок заражень – 580 випадків за 24 години. Всередині тижня за добу були виявлені 390 нових вірусоносців. Вогнищами інфекції залишаються автономне співтовариство «Арагон» і «Каталонія». Є інформація, що обмежувальні заходи можуть бути введені у Барселоні, але коли і які саме кроки в цьому напрямку влада зробить, поки не повідомляється. Всього на сьогодні в Іберійському королівстві налічується майже 306 тисяч інфікованих. Цифра смертей від COVID-19 наближається до 28,5 тисяч осіб. Кордони ЄС для українців залишаються закритими ще на два тижні. Рада ЄС оновила перелік безпечних третіх країн, чиїм жителям дозволений в'їзд до Євросоюзу у зв'язку зі сприятливою епідеміологічною ситуацією на їх території. В оновленому списку, який оприлюднений на сайті Ради ЄС, знову відсутня Україна. Жодної нової країни до списку ЄС вирішив не додавати. Згідно з рішенням, 16 липня держави-члени Євросоюзу повинні почати скасування обмежень на поїздки на зовнішніх кордонах для резидентів наступних третіх країн. Алжир, Австралія, Канада, Грузія, Японія, Марокко, Нова Зеландія, Руанда, Південна Корея, Таїланд, Туніс, Уругвай та Китай. У випадку останнього за умови взаємного скасування обмежень, при цьому зі списку вилучили Сербію і Чорногорію, мешканцям яких дозволявся в'їзд з 1 по 15 липня, у той час як Єврокомісія пропонувала включити у перелік безпечних всі балканські країни. Проте у Брюсселі запевнили, що список переглядатимуть кожні два тижні і змінюватимуть залежно від ситуації з коронавірусом у кожній країні. У Великому Батькові на Рахівщині люди переходять річку тросами зруйнованого підвісного моста. Міст уже 5 років перебуває у аварійному стані, повідомила мешканка селища Великий Бичків на Рахівщині Аделла Мацюк. Аварійний міст розташований в кінці вулиці Репагівської, і ним люди добираються до своїх сінокосів з косами, граблями та іншим інструментом у руках. На Закарпатті почастішали випадки нападів отруйних змій на людей. Днями стало відомо про 2 малолітніх потерпілих від укусу змій. Наразі вони перебувають в обласній дитячій лікарні. Звідки такий сплеск і про що варто пам'ятати, аби уберегти себе від небезпеки, дізнавайтеся із наступного сюжету. На Закарпатті почастішали випадки укусів дітей зміями. Лише за липень до Закарпатської обласної дитячої лікарні. Через це потрапило 2 юних пацієнтів. Випадки між собою не пов'язані. Одну дитину змія вкусила на Свалявщині, іншу – на Міжгірщині. Це був хлопчик 14-річний із Свалявщини і дитинка 3-річна із Міжгірського району. Одному ми вводили сироватку, друга дитина вже доставлена в нас на другу добу. Там обійшлося без введення сироватки. Результат хороший і в одного, і в другого, і в другої дитини. Так що вони виздоровіли.
Медики наголошують, вберегтися від укусів можна. Найчастіше змії кусають внаслідок того, що на них наступають. А тому, йдучи в ліс, треба брати високе взуття. Разом з тим, плазунів нині доволі часто можна побачити там, де люди аж ніяк не очікують їх зустріти. В парках, на подвір'ях дворогосподарств, особливо у гірських районах. І якщо вже так сталося, що змія вкусила, треба знати, як надати першу медичну допомогу. Перше, то не панікувати, бо якщо рухатися більше панікувати, то тоді отрута скоріше усмоктується. Треба, якщо то укус у якусь кінцівку, нижню кінцівку, треба ту кінцівку старатися, щоб вона менш рухалася, так, або ставлять тоді якусь імобілізацію, або просто нею не рухатися, якщо нема нікого поблизу, тоді старатися на одній нозі скакати на здоровій, там, де не укушена. Дуже популярною порадою в таких випадках є відсмоктування отрути з рани, однак медики не впевнені в її дієвості. Більшість авторів тепер схиляється до того, що не потрібно відсмоктувати отруту, не знаючи тим більше, яка порожнина рота, чи здорова, чи нездорова у тих, хто пробує відсмоктувати. Потім втрачається час на то відсмоктування. Значить, не треба не припікати, не розрізати місце укусу. Перше – то імобілізація. Варто пам'ятати, що найбільш небезпечними є укуси в голову та шию. І чим швидше постраждалого доправлять до лікарні, тим краще. Зараз в Закарпатті є полівалентна сироватка противозміїна. Ну, але її вживання потрібно чим скоріше проводити. То перші півгодини рахується, ну, якщо немає можливості, то перші 2 години, якщо є така потреба. Або якщо дуже сильні зміни йдуть з боку укушеної рани. Лікарі в жодному разі не радять зволікати зі зверненням у медустанову. Адже укус може мати важкі прояви та серйозні наслідки. Особливо небезпечними вони є для дітей, людей похилого віку та людей зі зниженим імунітетом. 8-річний хустянин потребує допомоги. У хлопчика діагностували рідкісне генетичне захворювання – спінально-м'язову атрофію. Хвороба стрімко прогресує, а ліки в Україні, які б могли врятувати дитині життя, навіть не запатентовані. Більше дивіться у сюжеті. Мене звати Йосип. Життєрадісний, веселий та жвавий хлопчик Йосип вже відразу з нашого знайомства став справжнім другом для знімальної групи. Важко усвідомити, що у Йосипа жахлива хвороба – спінальна м'язова атрофія. Рідкісна та страшна патологія, яка стрімко прогресує. Мене звати Лемко Тетяна, я мама Йосипка. Проживаємо в місті Хуст. Йосипко у нас народився цілком здоровою дитиною. Зростав, розвивався, як всі здорові діти. І 1,5 року після очередної прививки я побачила, що в нього є порушення у ході. Коли він згинався, тяжко піднімався. І забила в сполох. Ми почали відвідувати багато лікарів, ортопеди. І до невропатолога, коли потрапили, вона поставила нам цей страшний діагноз. Я не буду казати, що прививка саме винувата. Спровокувати прогресування цієї хвороби могла проста пневмонія, простий грип, вірус. І після того, як нам поставили діагноз, я була в розпачі. Я нічого не знала, інформації про хворобу ніяку нема. Я не знала, куди подітися і що робити. І ми просто сиділи, ми втрачали 2-3 роки нашого життя, ми втратили. І потім ми натрапили на фонд «Діти з спінально-м'язовою атрофією». Там дали нам багато дуже інформації. І зараз уже, в 2016 році, є такий препарат, американська фірма «Біоген» фармацевтична, винайшла як спінраза. Він може повністю вилікувати Йосипка. Перші 6 ін'єкцій, вони в перший рік життя даються. І потім по 3 ін'єкції пожиттєво. Але вони дуже дорогі. І, на жаль, уже США і 26 країн світу надають своїм громадянам такі ліки безкоштовно. Наша держава назустріч таким пацієнтам зовсім не йде. Одна ін'єкція така коштує 70 415 євро. Це самим самотужки
мені кажеться, нереально зібрати. Це тільки має бути підтримка на державному рівні. Зараз я зверталася до нашого губернатора і чекаю відповідь. Я дуже надіюся, що його можуть включити в бюджет. Але, як показує опит інших батьків, це все безуспішно. Лікування Йосипа дуже дороговартісне, тому сім'я звертається за допомогою до всіх – політиків, чиновників, благодійників, небайдужих людей. В Україні на даний момент навіть немає реєстру цієї хвороби. Є приблизно, це дані фонду, 260 дітей, і дітей, і дорослих, всього 260 пацієнтів. І вона рахується як генетичний вбивця номер один у світі. Дуже багато смертностей саме від цієї хвороби. Вона, на жаль, забирає не тільки слабість руки, ноги, а слабість всього. Слабість серця, слабість дихальної системи. В нього простий насморк переходить прямо в пневмонію. Зараз він проходить тільки підтримуючу терапію різними біодобавками, препаратами, ЛФК, масажі. Це все дуже для нього, воно тільки підтримує. Не прогрес, він і так прогресує. Коли він росте, в нього вже є сколіоз першого ступеню. І коли він росте, активно росте, він сколіоз углублює, і в то є зрушення внутрішніх органів. Це все дуже погано на нього впливає. І чим скоріше почати лікування, терапію препаратом спінрази, тим краще. Він, якщо б почав зараз препаратом ту лікування, через рік його б ніхто не впізнав, ніхто б не сказав, що цей хлопчик сидів у візку, не міг ходити. Я запитала дівчат, звідки цей хлопчик, вони мені сказали, що він з нашого міста, але я його не впізнала, я не бачила інформації по соціальних мережах про дитину, хоча група є, але просто так сталося, що я на неї не попадала. Я залишила свої контактні дані, і вже буквально за декілька днів мені зателефонувала пані Тетяна, мама Йосипка. Я їх запросила до нас в студію на радіо, я обговорила з ними їхні проблеми, зробила публікацію. Я скажу, що я досить задоволена, тому що вже відгукнулися деякі люди. Я знайшла масажистів, я знайшла реабілітологів, які будуть займатися з Йосипком, але це, звичайно, цього замало. Потрібно дуже дороговартісне лікування, яке, на превеликий жаль, наша держава по якимось причинам або не може, або просто не хоче надати таким подібним дітям. До речі, наш Йосипко такий в місті один. Такої хвороби, як у нашого Йосипа, тут в місті немає. А по районі ми ще маємо 6 таких діток. І дійсно плачевна дуже ситуація. Якщо ми зараз спинимо цю хворобу, то Йосипко буде мати надію на хороше майбутнє. Він буде разом з іншими дітками бігати, гуляти, розвиватися. І як бачите, Йосип на свої 9 років, незважаючи на свою хворобу, досить розумна дитинка. Він все розуміє. І я вам скажу, що в мене є впевненість те, що люди все-таки вони відгукнуться і зі світу пониці ми все-таки зберемо цю захмарну суму. І Йосипко буде ходити, Йосипко буде розвиватися, як і інші дітки. Справді, буквально за перші 10 хвилин спілкування з Йосипом можна зрозуміти, що таке дитяча щирість, доброта та дружба. Не дивлячись ні на що, в нього багато друзів, він життєрадісний та веселий. Його головна мрія – це просто бути здоровим. Давайте разом допоможемо здійснити цю дитячу мрію. Контактний телефон мами та реквізити для допомоги на ваших телеекранах. Гідно представити рідне Закарпаття і Мукачево на всеукраїнських змаганнях по футзалу. Головна ціль і пріоритет діяльності керівництва дитячо-юнацької християнської футбольної школи «Синаї». Аби потренувати швидкість, витривалість, силу, технічні здібності і трохи відпочити, днями вихованці і тренери спортивного клубу відправилися на високогір'я у Міжгірську Колочаву.
Вже вчетверте футбольна школа «Синай Мукачево» приїжджає на тренування у село Колочава, що на Міжгірщині. Тут силами місцевих ентузіастів створені комфортні умови для тренування дітей і для відпочинку. Гірська місцевість – чи не найкраща локація для відпрацювання технічних елементів, тим паче, якщо попереду велика ціль – гідно представити рідне Закарпаття і Мукачево на всеукраїнських змаганнях по футзалу. Значить, дітям дуже зручно в горах займатися, тому що з одного боку свіже повітря, з другого боку є можливість відпочити, нові враження. Звичайно, ми віримо в те, що все ж таки ситуація в Україні зміниться і в сезон всеукраїнський по футзалу, він все ж таки відбудеться. Ми готуємося до чемпіонату і Кубка України по футзалу, де ми будемо представляти наше Закарпаття і місто Мукачево, вкотре будемо представляти на українські змагання. Це є, власне, найголовніше. Окрім того, скоро має відбутися футзальний щорічний турнір, присвячений 14-річниці створення школи, Кубок футбольної школи «Синай Мукачево». Ми готуємося до Кубку України, займаємося, в нас 3 тренування на день, зранку на 10 годин ми займаємося технікою, на обід ми фізика, а ввечері ми можемо пограти в футбол. Техніка – то коли гравець вміє обладати м'ячем. Фізика – то коли він берує багато віджиматись, підтягатись, присідати, багато прес качати. А ввечері ми можемо пограти в футбол, то якби команди проти команди. Ну, наприклад, зробити із м'ячом, обводити фішки, вибивати. Лично я вже займаюся з 2 місяців, а зараз мені 11 років. Я люблю футбол за те, що це команда і гра. Тут можна завести багато нових друзів. І що коли ти граєш в футбол, голова дуже сильно відпочиває. Ми підемо в музей, будемо йти в ліс. Нам всім тут дуже подобається. 3 тренування на день. Зручно тут природа. Да, природа дуже хороша, поле дуже файне, нам дуже любиться. Займатися у горах ефективно, адже на височині важче дихати, а отже тренують не тільки загальний фізичний стан, а й дихальну систему. Ну і в психологічному плані юнаки стають більш впевненими в собі, більш самостійними. Звичайно, легше грати. Так. Ми піднімаємося трошки в гори і там ще займаємося, там, ну, трошки, тому що це є діти, і тут велике навантаження не можна, але в горах трошки важче дихається на великих висотах. І дітки роблять походи в гори. Це для них враження. Ми там спечемо крумплі маленько, подурачимося, позаймаємося там. Так, в ігровій формі дуже легко, але впевнено, що це впливає на них і потім вони приходять на низовину і їм набагато краще. Цього разу в Колочаву на тренування приїхали 17 учнів 2009-2010 року народження, а це повноцінна команда. Тож на допомогу Олександрові Прожигачеві зголосилися ще 2 тренерів – неодноразові призери всеукраїнських змагань по футзалу. Тобто зі мною поїхав наш же вихованець, який закінчив тренерські курси в місті Києві, має найвищу тренерську кваліфікацію по футзалу. Він мені допомагає, це Мельник Вадим, я дуже радий, тому що, самі розумієте, з нами поїхало 17 дітей. Окрім того, ми ще привезли тренера по воротарях, також нашого вихованця Девіда Гарагонича. І це дає можливість збільшити якість, саму якість тренувань. І я можу трошки відпочити. Доречно додати, ця та чимало інших поїздок стали можливими для футбольної школи «Синай» завдяки підтримці однодумців. Але все ж таки Господь Бог посилає таких людей, які допомагають. Наприклад, ми хочемо подякувати через вас, подякувати транспортній компанії «Ерабус» міста Мукачево і керівництву за їхній просто огромний великий внесок, велику допомогу. Якби не вони, то ми б не приїхали ані сюди, ми б не могли їздити на чемпіонат України, ми б не могли їхати за кордон, тому що це є дуже великі кошти. Протягом тижня маленькі футболісти на чолі з наставниками тренуватимуться в Колочаві, а у вільний від занять час знайомитимуться із роздинками Міжгірщини – архітектурними і природними. На Рахівщині на лижному курорті Драгобрат, незважаючи на середину літа, яка вже минула, лежить сніг. Любителі сноуборду вирішили скористатися цією нагодою та ще трохи згадати про зиму. Чудове катання вийшло у хлопців серед літа, кругом у Зелених горах на кусочку снігу. Відео з'явилося у мережі Facebook від Драгобрат Фрірайд Центр. На сьогодні у мене все, і вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» дізнавайтеся про таке.
сміттєвий колапс – вихід із ситуації. Проти ліквідації – доля школи-інтернату. Освітній процес – дистанційне навчання. Добігає кінця випуск програми «Час». У студії працювала Світлана Бабуська. Новини підготували мої колеги. Повтор програми чекайте за посиланнями, які ви бачите на своєму екрані. Дякую, що цей тиждень провели разом зі мною. Гарних вихідних та тільки приємних звісток. До зустрічі!